За даними слідства, прокремлівським прихильником виявився мешканець Уманського району. Зловмисник відкрито пропагував приєднання території нашої держави до складу Росії. Зокрема, заперечував військові злочини загарбників, а ракетний удар 28 квітня цього року по багатоповерхівці Умані із масштабною загибелью цивільних вважав досягненням Російської Федерації. Ворожу агітацію він проводив серед односельчан. Чоловік відкрито на «Слава Україні» відповідав «Слава Путіну». На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили пропагандисту про підозру за частиною 1 статті 436 прим. 2, тобто виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, хлорифікація її учасників.